Лід за сина. Русня, а що з паспортом? На Росії заборонили СВО. В ефірі «Байрактар Ньюс». Експертна думка, аналітика, прогнози. Це все не в нашій програмі. Висміювання ворога. Ось що ви тут побачите. Полетіли байрактарчики? Полетіли. «Байрактар Ньюс». На Росії можуть припинити видавати внутрішні паспорти. Через дефіцит спеціальних принтерів, які в країні не виробляють. Ось так, розвал Росії почався з принтерів. Так що думайте там у себе за поребриком. Тепер встановлення особистості буде виглядати так. А ти чиїх будеш, холоп? Немає паспорта? Виходить, ніхто не народжувався, ніхто не їхав воювати в Україну. Ніхто не отримає гробових. І взагалі нічого цього не було. Це що, люди в чорному російська версія? Якщо нема можливості друкувати паспорти, можна надати довідки, написані від руки. Будуть вказані прізвище, ім'я, по батькові, кликуха, відношення до Путіна і скільки горілки може випити за вечір. Я буду піти по-страшному. Та й взагалі навіщо сучасній Росії паспорти? Виповнилось 18 років, отримай військовий квиток. А ось якщо повернешся, то там щось придумаємо. Можна видавати паспорти по другому колу. ЗСУ звільнили для цього вже 90 тисяч паспортів. Гадаю, буде, як вони і мріють. Просто тюремне татуювання з номером. Бля, вони ж почнуть шукати знайомих у структурах, щоб їм крутий номер набили. З паспортом неіснуючої країни СРСР зараз куди простіше виїхати за кордон, ніж з паспортом Росії, країна, яка існує. Поки що. Бог його знає. Може, замість паспорта у них запровадять музичну листівку. Здравствуйте. Вас приветствует паспорт Кова Олега Трутрутрыновича. 1980 года рождения, уроженца города Ба. Республіки Апшхі Байджон. З 1 грудня на Рашці забороняють будь-які форми обговорення та критики спеціальної військової операції. Ну а що там обговорювати? Ми ворвались в їх дом, як фашисти. Тепер лексика офіційних осіб на Рашці, ну, трошки зміниться. І Путін на наступній прес-конференції скаже, іде по плану. Всі слова про СВО будуть замінені на інші. Фронт – місце скупчення негативно живих російських солдатів. 100 тисяч – просто цифра. Перегрупування – перевезення мужиків. Замість СВО – людей на ладу обмінізації. Або демілітаризація. Або збільшення єнотного арсеналу Росії. Як може виглядати доповідь Конашенкова за таких правил? Добрий вечір. До свидання. Пропаганда на Рашці, схоже, намацала самісіньке дно. У колишньої ведучої «Спокійної ночі, малиші» Ангеліни Вовк із голови відлетіла каркушка. Вона заявила, що має намір разом із Хрюшею та Степашкою поїхати на фронт і закликати українців зупинити війну. Візьму Хрюшу і Степашку і поїду туди, на фронт. Зеків на війну брав. Бомжів брали. Карликів брали. Залишились лише плюшеві ляльки. Хрюша і Степашка відправляються на фронт. Філя не їде. Бо свинособак там і так багато. Слухай, ну це нормальна ідея. Хрюшою та Степашкою можна буде затикати рани. Згоден. А потім в когось з'явиться дві плюшеві білі лади. А в нас є кадри «Спокійної ночі, малиші» перед відправкою на фронт. Вже жду не дождусь, коли приїду на фронт. А що я там буду робити, тетя Ліна? Ти будеш там вести програму «Спокійної вічної ночі, чуваші». А я теж хочу щось робити на фронті. У тебе буде дуже важлива роль, Степашка.
Тебя будут одевать на палку, высовывать из окопа и смотреть, с какой стороны ведут огонь. Ой, класс! А зачем? Ну, чтобы знать, в какую сторону мириться, глупенький. Хрюша, что ты скажешь, когда увидишь украинского военного? Сдаюсь! Нет, ты должен попросить их сдаться. Степашка, а ты как встретишь украинских военных? Слава Україні! Що ж, чекаємо Ангеліну Вовк на фронті. Нарешті чмобіки відчують не холодну пляшку, а теплу руку. А незабаром від Росії на війну поїде вже кіт Леопольд просити мирних переговорів. По секрету вам скажу, да, обов'язково будемо це робити. Така гучна тема не могла пройти повз діда Стас. Увага, на екран. Любі хлопчики і дівчата, у ляльки всі люблять грати. Новину ж скажу сумну, ляльки їдуть на війну. Слава Богу, що не наші. Новина прийшла із Раші. Залили з похмілля брашки так, що Хрюшу і Степашку одягають в камуфляж захищати їх Крим наш. І без філі тут ніяк. Свій серед свинособак. Чи то чмобіки скінчились, чи то щось царю наснилось, напекло від геморою. Тож ляльки – остання зброя. Навіть бачу на Херсон преляльковий батальйон. Тільки шлях цей хай їм греться, із ляльок в один кінець. Чебурашка, звір вухатий, наче радіолокатор, стежить, де хай Марс злітає, та все рівно накриває. Після кожного прильоту до кадирівців у роту, там, щоб небо краще слухав, чистять і задок, і вуха. Гена, крокодила. В зеленці шкіру на тактичні берці з нього зрізали буряти, щоб від ЗСУ тікати. Шапокляк із військомату привезли до медсанбату. Лікар з неї аж ніякий. Ріже хворим з переляку руки, ноги. Гальм нема. І за звичкою співає: той, хто всім допомагає, той втрачає час дарма. А пацюк її, Лариска, в ФСБ у чорнім списку. Цей продажний елемент вже давно. Іноагент. Заєць в загородзагоні стежить у бінокль у схроні. Кинув хто передній край, він йому: ану, стривай. Чмобік, Вовк, після півлітри із намету йшов до вітру. Косок із переляку кулеметом зніс півса. Леопольда на світанку закували у кайданки. Миші дві його впіймали, допитали і розстріляли. Тишком-нишком діло шито, гарно сургучем залито, зверху тиснули печатку, все нормально, все в порядку. Закликав всіх дружно жити. Будеш в чорноземі ганити. Їжачка десь у лимані прийняли, блукав в тумані. Каже, що шукав конячку. Кинув зброю, дуже лячно. Краще бути у полоні, ніж за самостріл на зоні. Справа в тім, що воювати не в ляльки слухняні грати вдома в себе на дивані, де солдати олов'яні зможуть справи ж не складні взяти Київ. За 3 дні. Що стосується моралі, цю війну ляльки програли. На русні призивники – це ж не люди, а ляльки. Цар їх смикає за нитки, навіть не рахує збитки. Всі вони маріонетки, не читали і абетки, тож їм звідки розум взяти? Отака хуйня, малята. Немає зимової форми, немає зимових чобіт, але завжди під рукою є пахви.
У Тверській області Розпотребнадзор роз'яснив мешканцям, як уникнути обморожень. Рекомендують засунути руки під пахви. А чому одразу під пахви? Можна ж в труси. Так, життя таке швидкоплинне. Не варто нехтувати задоволенням, якщо воно так близько. До речі, минулої зими під Києвом орки успішно рятували своїх від обмороження за допомогою мобільних крематоріїв. Що ж, можемо продовжити такі корисні поради про здоров'я для чмобіків. Якщо крутить шлунок, то ви крутіть його у протилежну сторону. Шмарклів теж можна уникнути, якщо ухвалити закон, що забороняє шмарклі. А якщо у тебе ковід, ой, не бреши, його не існує, це все західна пропаганда. Тут нет вірусів ніяких. От ти ж не замітила, що вони літають? Я теж не бачу. Серед експонатів краєзнавчого музею в Білгородській Народній Республіці з'явилися шкарпетки молодшого сержанта Вадима Рожкова, який здох в Україні. Нарешті, в росіянських музеях можна не тільки торкнутися, а й понюхати історію. Я намік ваш розумію. Знаючи рівень підготовки чмобіків, можливо, ці шкарпетки він у цьому музеї і взяв. Слухай, ну вони справді хорошої якості. Раз від Рожкова залишилися тільки шкарпетки. Не здивуюсь, якщо скоро на їх честь назвуть вулицю в Белграді. Вулиця Солдатсько-Шкарпеткова. Або навіть населений пункт. Лівий носок і правий носок. Звертаю увагу, що в експозиції відсутні труси сержанта. По них всі б зрозуміли. Не таким він був і героєм. Там, знаєте, були і наркомани, і алкаші. У Якутії сім'ям чмобіків місцева влада подарувала питну воду у вигляді льоду. І все-таки як це по-російськи давати громадянам щось із 3 літр? Ну, слухай, не так і погано. Могли б просто по плечу поплескати. Або обійняти, потиснути руку. Або дозволити подивитись у нічне небо і вибрати собі зірку від влади Якутії. Мені здається, таке ставлення до своїх людей на Росії гідне того, щоб про це складали вірші. Сонце на ладоні і в коробці стужа. Вітерок в пакеті, это вам за мужа. Теплий дощ в ладошках і немного гліни. Ліпісток з березки. Это вам за сына. Камень, грязь и пепел, небольшая палка. Для своих в России ничего не жалко. В Україну приїхав Беар Гріллс, мандрівник, ведучий та автор легендарної програми «Вижити за будь-яку ціну». Ми дякуємо Беару Гріллсу за підтримку. Залюбки можемо поділитися навичками виживання. Перше, завжди носи з собою заряджений повербанк. Друге, не шарся по місту під час комендантської години. І третє. Ніколи не ігноруй сигнали повітряної тривоги. Беар Гріллс їв кобру. Спав у мертвій тварині. Спускався в жерло вулкану. Виживав на плоту в Тихому океані. Переходив голяка Арктичну річку. Але все це не можна порівняти навіть з одним єдиним днем у Бахмуті зараз. Пам'ятайте про це і допомагайте Збройним силам України. Слава ЗСУ, слава Нацгвардії. Слава Україні. ЗСУ летять, бомблять, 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 гей! Дрони, дрони, вилучили дрони, захищати Україну від села до дому. Врені край панувати не дамо нікому. Yeah.